Вас вітає компанія «Вільний шлях Є», національний оператор протимінної діяльності в Україні. Зараз буде важлива інформація для аграріїв. В березні 2024 року уряд України ухвалив рішення щодо програми компенсації витрат на гуманітарне розмінування сільськогосподарських земель. Що це означає для фермерів та аграріїв? Тепер вони мають можливість укладати угоди та обирати між державними і приватними операторами гуманітарного розмінування. Головна умова – вибір підрядника відбувається через тендерну систему ProZorro. І що найважливіше для фермерів – землевласник несе витрати у розмірі 20% від загальної суми на розмінування. Решту 80% покриває з бюджету Міністерство економіки України. Наразі для погашення програми компенсації витрат на гуманітарне розмінування урядом виділено 3 мільярди гривень на поточний рік. За допомогою конкурентного тендерного відбору посадовці сподіваються знизити ризики корупції, адже в процесі визначення переможця передбачено надійні заходи безпеки. Наприклад, у випадку подання фермером недостовірної інформації він буде зобов'язаний повернути отримані кошти. Нетехнічне обстеження територій – перший крок до розмінування. Першим важливим етапом для ухвалення рішення щодо розмінування з нетехнічного обстеження території, так зване НТО, цей процес складається зі збору аналізу та підготовки даних для впровадження державних, місцевих та інших ініціатив, які передбачають організацію заходів із гуманітарного розмінування або очищення територій від вибухонебезпечних предметів. За результатами нетехнічного обстеження спеціалісти кваліфікують території за ступенем небезпеки і визначають пріоритетність у черзі на розмінування. Згідно цих висновків, територію класифікують на ймовірно забруднену територію на підставі отримання непрямих доказів, підтверджено небезпечну територію згідно прямих доказів замінування, виключено територію, тобто таку, на якій під час проведення нетехнічного обстеження не було виявлено прямих чи непрямих доказів забруднення вибухонебезпечними предметами. Головні задачі нетехнічного обстеження – це збір та обробка доказів про ймовірне забруднення територій, акваторій вибухонебезпечними предметами. Дані мають бути зібрані з щонайменш 3 різних джерел інформації. Визначення небезпек та ризиків для населення, що мешкають у безпосередній близькості до забруднених територій. Класифікація земель за рівнем небезпеки. Збір свідчень щодо нещасних випадків на землі, яка підлягає нетехнічному обстеженню. Позначення меж небезпечних територій. Аналіз та категоризація соціально-економічних і технічно-екологічних чинників, які мають впливати на пріоритетність очищення забрудненої ділянки. Хочу звернути увагу, що тільки після звітів НТО можна правильно планувати подальші заходи з розмінування, складати вартість робіт і планувати час та виконання робіт з очищення територій від вибухонебезпечних предметів. Більш докладно, що таке НТО, чому необхідно його робити перед проведенням тендерів та оцінки вартості проведення робіт з розмінування, ми знімемо випуск у найближчий час. Як фермеру подати заявку на гуманітарне розмінування? Землевласник подає заявку до Державного аграрного реєстру ДАР, де проходить початкова верифікація, тобто перевірка, чи земля справді належить фермеру, чи пройшла вона нетехнічне обстеження, який статус небезпеки отримала територія. Прийом заявок у 2024 році триває до 15 листопада. Далі перевірку проводить Центр протимінної діяльності. Наступний крок – це тендер через систему ProZorro. На цьому етапі відбувається розрахунок витрат на розмінування, вибір переможців конкурсу, закупівлі послуг. З моменту подачі заявки до проведення тендеру відведено до 14 днів. Після визначення підрядника сервіс ProZorro має сповістити про завершені торги фермера-замовника і оператора-переможця. Тендер може тривати до 7 днів. Підписання договору має відбутись впродовж 5 днів після закриття торгів. Після цього землевласник має оплатити послуги на спецрахунок протягом 5 днів після інформування в обсязі 20% від суми. Мінекономіки перераховує решту, тобто 80%.
Оператор розмінування приступає до протимінної діяльності продовж 5 днів після резервування повної суми. Загалом строк від подачі землевласником заяви на розмінування до початку розмінувальних робіт не має перевищувати 39 днів. Після проходження всіх перевірок банк перераховує плату за послуги виконавцю. Важливо зазначити, що програма компенсації витрат на гуманітарне розмінування діє для землевласників, чиї території було визначено як небезпечні після обов'язкової експертизи нетехнічного обстеження територій. Відшкодування від держави не отримають фермери, чиї землі знаходяться під санкціями, мають бенефіціарів громадян країни-агресора, перебувають у процесі банкрутства або ліквідації, чи мають податкові борги. Звертаємо вашу увагу на те, що оператор протимінної діяльності «Вільний шлях є» має сертифікати на проведення таких видів діяльності: нетехнічне обстеження територій, технічне обстеження територій, розмінування територій вручну, очищення району ведення бойових дій та інформування населення щодо мінної небезпеки. Щоб отримати детальну інформацію стосовно гуманітарного розмінування, зокрема замовити нетехнічне обстеження територій, звертайтесь за контактами, вказаними в описі до цього відео.